Так, друзі, хотів зняти для вас відео, але нічого не буде, тому що камера дійшла з ума. Вона просто не знімає, вона не калібрується, вона постійно скаче. Тобто камері прийшов каюк. Це наша остання камера, яка працювала. І її потрібно віддавати в ремонт. А на ремонт коштів немає. Тому, чесно кажучи, я тепер не знаю, як знімати взагалі. І ця подія мене дуже засмутила. Прям дуже. Тому що тільки нещодавно ми змонтували всі відео, виклали. Зробили Patreon, зробили інші соцмережі. Хотіли знімати, а я не знаю просто. Мені просто немає слів. Хоча вранці ще знімав, це їхав в машині, знімав, а після цього все. Тобто я не почитаю, звісно, але мені здається, це вже механічна проблема. І з цим вже нічого не зробити просто-напросто. Ну як, ремонтувати? А ремонтувати це буде знову 50, 100, 150 євро. Воно того не коштує, тому що така камера коштує зараз 100 євро. Але нема цих коштів, на жаль. Якось такі справи, трохи сумно. Я б сказав, навіть не трохи сумно, дуже сумно, але я не знаю, що робити. Ну, телефон знімати взагалі це неможливо. Я пробував, але телефон знімати взагалі неможливо. Тому ось такі справи. Я, як і знімав раніше, вранці в університеті, намагаюся займатися лазером, провів одне заняття. Хотів також вам його відзняти, але вже тоді була проблема. Тому ось такі справи. Як кажуть, засмутився я дуже, тому що на телефоні реально знімати, я пробував. Можливо, не знаю. Зараз це мене все. Як вам сказати, і так вистачає всього, так? І різних проблем цього, і ще це, і воно все в сумі просто виводить з себе. Такі справи. Не знаю, зараз походжу, можливо, спробую з телефоном зняти щось, але це ще та біда. Ну, ладно. Дякую вам, що завітали на наш канал. А для глядачів, які на нас не підписані, хочу вас попросити підписатися на наш канал, адже це надзвичайно важливо. Ваша підтримка дуже багато значить для нас. Також, якщо вам подобаються наші відео, ви можете нас підтримати і всю необхідну інформацію ви можете знайти в описі до цього відео. Що ж робити? Продовжую знімати на телефон. Ми цим лазером займаємося. Такі полоски там робить. Цим і готить. Нормально показати немає змоги, бо цим і готить. Хочу показувати. Такі справи, запустили лазер, запустили свою програму, намагаюся закінчити розгляди, побачимо, що з цього вийде. І ну, що робити, продовжую знімати на телефон, знімати треба, хочеться. Тяжко говорити, добре, продовжуємо. І так, намалював нарешті ці полоски під 45 кутів. 45 градусів. І ось зараз працювати зараз зарядити лазер. Поставимо силу струму, яку нам потрібно. І підемо працювати, як то кажуть. Ну все, поїхали. Пішло. Пішло діло. Бачу так, що є проблеми з цією камерою, ніяк вони не вирішились. Буду зараз вести її в сервіс. Є лише один сервіс, тому тут без варіантів, як то кажуть. Зараз завезу її на сервіс, потім заїду на ринок, як завжди.
Я надіюсь, що камеру можна буде відремонтувати, і це буде не дорого. Тому що, якби, і нову купляти грошей немає, і стару ремонтувати теж не сильно хотілося б, знаєте, краще б вона працювала хоч якось. Але, ну, що сталося, те сталося. Отже, добре, зараз їдемо до сервісу, відвеземо камеру, потім на ринок і потім на роботу. Ще потрібно з цим лазером працювати, тому що не все ще зроблено, як то кажуть. Отакі от справи, їдемо. На жаль, не можу вам нічого більш показати, дорогу або ще щось, тому що телефон в руки ми не беремо. А у нас сьогодні дощ, плюс 10, але дощить прямо моросить. І вчора моросило, така погода, як то кажуть, не дуже. Погода мені нагадує, як в фільмах, англійська погода, пасмурно. Дощить, такий маленький пронизливий дощик, яким, ну, нічого не можна подіяти, як то кажуть. Ай, добре, поїхали. Отже, друзі, поки я тут чекаю сервіс, дивлюсь таку ось камеру, дуже хотів би її придбати, але коштує вона немало. Чому саме цю? Через те, що вона маленька. Оцей модуль самої камери, він маленький. І можна знімати, дуже добре на неї можна знімати відео від першої особи. Особливо, коли там приїзд на автомобіль або ще щось таке. І в цьому випадку вона значно краще в порівнянні з GoPro. Саме через розмір. Через свій розмір. Отже, ну, можливо, це буде наступна камера, а зараз я знімаю ось так, як ви бачите, з руки, з телефону. І найближчим часом теж буду знімати так. Отакі у нас от справи. Але оця камера, вона мені прям дуже подобається. Так, в ній є свої нюанси, вона не дуже там, як сказати, вона не прям повністю хороша, але з того, що є на ринку, я рахую, що це саме найкращий варіант. Ще дивіться, є така ось штука, мені стабілізація горизонту. Якби я камеру не повертав, на горизонт завжди з однієї сторони. Оце теж дуже, дуже класна фіча, дуже класна штучка. Ось таке ось. Цікаво, так, бачите? Якби я не повертав, ще я намагаюся повертати, але на відео це буде завжди однаково. Клас. І є ще, крім цього, те, що мені подобається, тут є ось вирівнювання горизонту трохи. 45 градусів, поки я нахиляю, воно працює, але якщо нахиляю більше, то воно змінюється. Ну, дуже класно. Ось така у нас погодка. Дощик моросить, не знаю, чи видно на камеру. Але прям такий маленький-маленький мороз. Ось такі ми справи. Так, приїхав я на базар. Перший раз я тут о 3-й годині дня і не знаю, чи там взагалі щось буде. Отже, тут все зачинено, ви можете бачити, 3-я година. Сьогодні у нас середа. Середа, 3-я година. Ну, зараз побачимо. Надіюсь, що там є, і я зможу купити те, що мені треба. Ну, що, друзі, можу сказати? На жаль, ні. На жаль, відчинено, але нічого вже немає. Все, всі прилавки складені, і нічого придбати абсолютно неможливо. Тому, на жаль, ось такі справи. Їдемо далі. Так, друзі, всім привіт! Ми все ще працюємо з лазером, це вже інший день, кінець тижня, у нас п'ятниця, все ще працюємо. Сьогодні, нарешті, вдалося все правильно підлаштувати, налаштувати. Тому сьогодні, думаю, все закінчити, нарешті. Було дуже багато часу на це витрачено, але зараз робимо. І покажу, як це все виглядає. До
До речі, не забувайте, хотів сказати, підписуватись на наші канали Patreon, Twitch, Instagram, тому що там є інші аспекти нашого життя в Інстаграмі. Ви можете, ви побачили це відео набагато завчасно, тому що Інстаграм теж інколи розміщає якусь цікаву інформацію. Тому не забувайте, підписуйтесь і обов'язково пишіть коментарі під відео, ставте лайки і діліться з ним. Ну, а я буду продовжувати далі працювати. Дякую. Yeah, man.